Запоріжанка Тетяна Бовтута 4 роки навчалася на факультеті мистецтва та дизайну Хортицької національної академії. Каже, з дитинства мріяла малювати, тому обрала таку професію. Сьогодні захистила бакалаврську роботу. Каже, темою обрала декоративний живопис «Мелодія свободи». Під час захисту презентувала панно з одноіменною назвою під музичний супровід Гри Богдана, українського музиканта і композитора на псевдо-піано-екстреміст, з яким вона познайомилася через інтернет. Він зіграв уривок власної композиції під назвою «Небесні сотні». Ідея декоративного живопису «Мелодія свободи» полягає у створенні унікального панно, яке зображує моє бачення композиції «Небесні сотні» та розкриває події та емоції, що панували серед учасників Революції Гідності. Тетяна Бовтута каже, на передньому плані її панно зображений піаніст-екстреміст, який цілодобово грав на барикадах вулиці Грушевського під час Революції Гідності. На другому плані – бійці Беркуту. Їхні постаті передають відчай, адже вони не мають можливості піти, каже дівчина. Далі – Донецький аеропорт. Лише у 19-му році через знайомство з піаністом я почала цікавитися і я почала більше приділяти цьому увагу, дізнаватися, і всі події, вони захоплюють. І щодо цього, можна так сказати, перформансу, все ти вирішила, чи тобі запропонували? Це було імпровізаційно, тому правильно висловився перформанс, це було круто. Я цього добивалася і сама знайшла інструмент. Я побачив в ній величезний потенціал, який може не розкритися. Мене зацікавило в Тетяні те, що вона взагалі не знала про Майдан, про війну, краєм вуха щось чула, і познайомившись зі мною, саме від мене, вона дізнавалася цю інформацію. Я тоді ще в складі медбату був, і ще якась війна була в моєму житті деякий час. Тому ми зв'язувалися телефоном, я розповідав їй щось, якісь, і вона дуже вкраділа на фронт, просилася. Насправді так, творчі роботи завжди стараються преподнести не тільки у сухому вигляді полотна. Тема, я вважаю, що Тетяна дуже актуальна, ну, тому що ці події, вони хвилювали дуже багато людей і викликають дуже багато суперечностей. І такі теми, ну, дуже важливо зараз у нашому суспільстві висвітлювати, підтримувати молодих художників, які бажають, ну, займатися, розробляти, показувати людям різну думку на ці події та різне трактування і саме з образотворчого мистецтва. Тетяна дуже така авторська, скажімо так, кольорове бачення авторське роботи, але це пов'язано саме з історичними подіями, які вона зображувала через мелодію та кольори, які відповідають тим нотам. Український музикант і композитор Богдан на псевдо-піаніст-екстреміст пише твори, присвячені героям, які відстоювали свободу України під час Революції Гідності та збройного конфлікту на сході України. Виступає завжди у балаклаві. Крім цього, пише картини. Разом із Тетяною Бовтутою створили 2 мурали настінних живописи. Перший в АТО, як я вже говорив, другий – це в місті Кремінець з Західної України. За символічний кошт ми домовилися, зробили для наших друзів-стоматологів, які лікують зуби нашим захисникам безкоштовно. Ось цей мурал, який ви сьогодні бачили. Цю роботу, на щастя, нам взялася оплатити Рада Бережан. Роботи рівня митець держава. Другий в цій парі відстає в плані виплати. Якщо з приватним власником домовляємось, з бізнесменом, набагато простіше часто буває. Мурал «Мелодія свободи» з бакалаврської роботи запоріжанки Тетяни Бовтути планують створити у місті Бережани Тернопільської області, розповів піаніст. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.